Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 4 лютого вівторка. Далі у випуску. На Сумщині потяг зіткнувся з маршруткою. За попередніми даними, загинуло 12 людей. Начальник обласної міліції оприлюднив позицію правоохоронців щодо звільнення будинку рад від мітингувальників. Чим завершиться протистояння в Україні? Думка сумчан. Жахлива аварія сталася в Білопільському районі на Сумщині. Біля села Вири зіткнулися потяг і маршрутний автобус. За попередніми даними, 12 людей загинуло, 5 поранено. Знімальна група АТВ вже працює на місці трагедії. Репортаж наших журналістів дивіться завтра в інформаційній програмі «Об'єктив». Губернатор Сумщини зустрівся з президентом України. Ігор Яговдик поінформував Віктора Януковича про перспективи розвитку регіону, а глава держави зосередив увагу на своєчасних виплатах зарплат, пенсій та соціальних виплат. Отримав завдання від президента щодо розвитку регіону у 2014 році. Основне завдання було зосереджено на вирішенні першочергових питань, які ставлять люди. Я запевнив президента, що Сумщина – стабільно, люди працюють і підтримують президента. У зв'язку з трагедією на Сумщині глава держави Віктор Янукович висловив співчуття сім'ям загиблих і доручив уряду з'ясувати причини аварії, забезпечити постраждалих усім необхідним та надати допомогу. Губернатор Сумщини Ігор Яговдик терміново виїхав на місце трагедії. Засилля сміття та реклами у Сумах. Попри численні нарікання міського голови, проблема лише загострюється. Непотріб з майданчиків не вивозяться днями, а реклама, попри низку заборон, щоденно збільшується. Суми продовжують перетворюватися на сміттєвий полігон. Засилля сміття в місті – непереконання мера, провокують його перевізники компанії «Грінко» та «Амусон». Щотижня ситуація в місті лише погіршується. Що це було на минулому тижні? Барикади строїте? А? Барикади? А що? Що ви строїте? Барикади ви строїте? Нашли час строїти барикади в місті Суми. Основна порція нарікань від Геннадія Мінаєва до компанії «Грінко». Щоправда, більше до столичного керівництва, яке вже давно не може знайти порозуміння з міською владою Сум. Валерій Олексійович, у мене к вам претензій немає. Це к вашим київським, от к вам лично? Претензій у мене немає. А київлянам передайте очередной пламенний привіт. Прямо сьогодні. Очередной пламенний привіт. Не кращі справи з рекламою. Цього разу міського голову не влаштовує не лише її самочинність, а й естетичний вигляд. Натомість головний архітектор Сум переконує, в цьому питанні вперше за останні роки вдалося знайти вихід. Встреча із виробниками реклами, ну, крім тих, які ми говоримо сьогодні, перетягах. От з ними у нас пішла конструктивна робота. Практично ми охватили зараз десь 80% цих виробників. І вони будуть заінтересовані зробити один раз якісну, чим отак кожен раз з цими тряпками обвішувати весь міст. Міський голова дав доручення головному архітектору довести до відома бізнесу правила розміщення реклами, де чітко визначено шрифти, розміри вивісок та розтяжок. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Через тиждень після події ночі 27 січня, коли правоохоронці звільнили фоє будинку Сумської облради від мітингувальників, начальник обласної міліції під час брифінгу оприлюднив позицію правоохоронців. Перше, на чому наголошує головний міліціонер Сумщини на зустрічі з журналістами, жодних домовленостей з опозицією щодо безперешкодного заняття будинку рад на Майдані Незалежності не було. Цілий народний депутат говорить о том, що він договорився з міліцією. Може, він договорився з сержантом Пупкіним, я не знаю. Може, сержант Пупкін нічого не розуміє і сказав, да заходи, широким таким жестом. Якщо він з кимось договорився, так, ну хоча б уже пусть тоді скаже, з ким він договорився, хто йому дав таке дозволення. І при чому тут міліція к этому? На відео чітко видно, як депутат, ведь ми ж теж знімаємо відео, у нас все заснято, все. Як цей народний депутат дергає ці двері, після третього ривка, цей ригель,
пластиковые двери не выдерживают, дверь открывается, они отодвигают ту мебель, которую там поставили, і заходять в це поміщення. Віктор Казицький заявив, що перед початком силових дій міліція декілька разів попросила присутніх звільнити приміщення. І на підтвердження тому є кадри оперативного відео. Скажу чесно, коли міліція почала спускатися зі второго етажа, перші, хто там, нормальні люди, одразу йшли, потім поняли вже ті, хто, що міліція не шутить в цьому плані. І поки міліція спустилась з етажа, зі второго, те молодежь, та, что там находилась, уже была под Полтавой. Если бы мы и захотели, мы бы их догнать не смогли, чтобы их избивать. И задержали только тех, кто с горячей головы начал еще пытаться качать права и бросаться на милицию. Вот тех задержали, действительно. Есть видео, сейчас не знаю, найдут, вот сейчас мы просматриваем, 14 видеокамер снимало наших групп документирования, где один из так называемых раненых, пытаясь выскочить, перепутал дверь со стеклом и врезался на полном ходу в стекло. Это есть видео такое. Депутата в это время не было, он уже отдыхал. Мітингарів з будинку рад доправили до відділку. Згодом, говорить Віктор Казицький, неповнолітніх та людей похилого віку відпустили. Інші є фігурантами кримінального провадження. Нині це 15 сумчан, четверо з яких – депутати. Також генерал розповів про вилучені ножі і сокири. На відео арсенал зброї розкладений у пустому фоє. Відео, де міліція прохає вийти мітингарів на вулицю, медійникам не показали. Совсем не обов'язково, якщо уж на то пішло, міліції говорить то, що і так понятно. Когда люди заняли незаконно помещение, не обязательно их 5 раз об этом предупреждать. Мы вообще не собирались там по большому счету бить никого. Поэтому и предупреждать там не было особой необходимости. Но предупреждения есть, и они записаны на видеокамеру. Сколько и где, я сейчас не готов сказать. За словами головного міліціонера області, нині у приміщенні обласної ради правоохоронці знаходяться за зверненням обласної влади, аби не допустити захоплення адмінбудівлі. Ігор Тельцов, Валерій Коваленко, АТВ. Нестабільна політична ситуація в державі має вплив не лише на економічний стан країни, а й життя звичайних людей. Такого висновку в ході експертної дискусії досягли керівники підприємств Сумщини, депутати обласної ради, що є представниками як провладних, так і опозиційних сил. Більше 2 місяців в центрі столиці барикади. Сьогодні, говорять учасники круглого столу, Майдан отримав сталу характеристику – затяжний. А політичні події в державі відбуваються на житті кожного українця. Депутати обласної ради, що є представниками як провладних політичних сил, так і опозиції, переконані, результати будуть однаковими для всіх, незалежно від того, підтримують люди те, що відбувається на Євромайдані, чи ні. Кожен нормальний чоловік, він больний. Он болеет, переживает за состояние в стране, в семье ни у кого покоя нет. И все боятся не за себя, а боятся за деток и за то поколение, вот сейчас, которое еще не созрело. Заступник директора виробництва насособудування ПАТ імені Фрунзе говорить, нестабільна політситуація вже вплинула на пакет замовлень заводу. За даними аналітиків, в державі суттєво скорочується виробництво, що збільшує ризики дефолту. Сколько у нас резерв валютный в стране? 26 с копейками миллиардов, да? Вот смотрите, за это время мы уже потеряли 2,5 миллиарда долларов. Для чего? Только для того, чтобы поддержать банковскую систему, не упустить из рук гривну. Представники торгово-промислової палати області констатують, позитивного впливу від протистоянь не відчуває ані великий бізнес, ані маленькі підприємці. Ко мне пришли руководители одной из структур, с которыми мы работаем уже на протяжении 2 лет, и сказали: Костадинович, мы, ну это было на той неделе еще, в пятницу, мы не набираем людей, которые бы могли у вас торговать. И покупательская способность людей, к сожалению, тоже падает в связи с этим. Более того, и товаров уже таких, которые они привозили, нету. То есть деньги вымываются. Під загрозою план розвитку автомобільних доріг Сумщини. За словами Олександра Будника, автомобілісти обрали найважливіші напрямки та прорахували як поточні, так і капітальні ремонти автошляхів. Саме інтенсивна дорога – це дорога на юг, на Харків. Ми в цьому році планували там зробити 20 кілометрів капітального ремонту. На север дорога, Суму-Путів-Глухов, заплановано 10 кілометрів.
Шостки на Новгород-Сіверські дорога сипеться. Та чи вдасться все реалізувати – велике питання, бо поки невідомо, чи залишиться 2014-й в планах нового уряду роком доріг, як було оголошено президентом. Та головне, вважають учасники дискусії, сьогодні важко прогнозувати ситуацію, бо рівень довіри в суспільстві вже вичерпаний. Найбільша проблема, на мій погляд, це вже тотальна недовіра в суспільстві. Опозиція не вірить владі, влада не вірить опозиції, а народ уже не вірить ні тим, ні тим. Кожен з присутніх висловив своє бачення ситуації в країні та висновку дійшли спільного. Протистояння вимагає якнайшвидшого врегулювання, інакше економічної кризи не уникнути. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Політична ситуація, що триває два місяці на теренах України, розділила громадян на два табори. Та попри все і прихильники провладної партії, і євромайданівці не залишаються байдужими. Як повернути все на свої місця і де вихід, розмірковували сумчани. Я на стороні народу. Народ повинен в цьому. Чого не стоїть на площаді, для того, щоб свої права були. Не хочемо переговорювати, всі вопроси порішати, без крові, без нічого. Ну, ведь уже була перша кров, правильно? Ну, зараз все ж говорять про те, щоб ізбіжати повторного цього всього. І рішати мирним таким путем переговорів. Влада повинна піти на уступки і бути з народом. Як може розрішитися? Тільки поміняти правительство. І все. Швидше би це все закінчилося, тоді... В принципе, это беспредел со стороны наших граждан и со стороны влады. Ну, я думаю, что люди должны отступить, а влада должна сделать выводы свои. Уйти президенту и все. Если он не сумел удержать. Народ – это народ. Его масса, его много, а президент один. Я считаю, что власть должна прислушаться к народу и увидеть, что творится в стране, и должна прислушаться к народу и сделать то, что мы просим, то, что народ просит. Хотелось, чтобы разрешилось, чтобы все закончилось мирно и больше без жертв. Мирным путем, в конце концов, потому что люди не настолько глупы, чтобы довести до развала страны. Ну, быстрее всего, что примут Конституцию, 2004 года. Этих, которых арестовали ребят, их отпустят. Беркут или еще какая-то организация, она останется. Да, я думаю, все уладится. А как? Если не будут противостоять друг другу. Каждый же упирается, хочет свое. Надо же как-то компромисс иметь. Ну, а кто из них прав, кто виноват, нами надо трудно судить. Потому что и одни обманут, и вторые обманут. Трудно верить всем. Надо сесть за круглый стол, обговорить. И то люди, и то люди. И Беркут, и то наши люди. И это наши дети стоят. Значит, надо как мирным путем. Если в семье скандал бывает, отец ругается, мать, но мы же все миримся потом друг друга, так? И любим друг друга. Вот так надо и в жизни быть, чтобы... Так что всех благ им, хай будет самая счастливая наша Украина. З 1 січня вступили в дію зміни до законодавства про соціальний захист населення. Ними передбачено збільшення окремих категорій виплат та розширено коло малозабезпечених отримувачів державної допомоги. Відтепер право на виплати мають і надавачі соціальних послуг – це ті, хто доглядають за інвалідами, хворими чи непрацездатними. Наталія Босак – мати одиначка, яка до того ж сама доглядає маму-інваліда. Безробітна жінка 3 роки намагалася отримати допомогу від держави, як мало забезпечена. Та лише у січні 2014-го завдяки змінам в законодавстві отримала це право, як людина, що надає соціальні послуги. З учетом того, що я отримала допомогу, яка була в розмірі 250 гривень, а на даний момент 1170, то я думаю, это существенный добавок к доходу семьи. Лучше будет относиться к своему народу, к своим людям. Ну, я на себе вот действительно я ощутила новые законы. За словами працівників Департаменту соціального захисту, вперше за останні роки розширено коло осіб, що мають право на державну соціальну допомогу, як малозабезпечені. Тепер таким правом можуть скористатися і ті, хто надає соціальні послуги – люди, що доглядають за інвалідами, хворими чи непрацездатними.
Ті сім'ї, вони не мали права на допомогу, тому їм необхідно подати повний пакет документів. Це особи, які надають соціальні послуги. Вони отримують при наданні соціальних послуг досить невелику компенсацію. Це 10, 15 або 7% прожиткового мінімуму. А тепер вони матимуть право, в залежності від того, яка сім'я у цієї особи, перерахунок, розрахунок індивідуальний для кожної сім'ї. 20 хвилин на оформлення документів, і вже за півтора місяці людина може отримати державну допомогу. Щоправда, за низки умов. В родині немає працездатних осіб, впродовж року не робилися великі покупки, у власності лише одне житлове приміщення і одне авто. Ще одне законодавче нововведення – зміни в гарантованих виплатах на дітей. Рівень забезпечення для дітей збільшився з 75 до 85% прожиткового мінімуму. Також при призначенні допомоги збільшення на кожну дитину від 3 до 13 років зросло з 180 до 250 гривень, і на дитину від 13 до 18 років збільшення з 360 до 500 гривень. Для отримання нового розміру виплат, говорять соціальні працівники, повторно звертатися до управління не треба. Всі перерахунки буде зроблено автоматично. І вже у лютому ті, хто мають право на такі виплати, отримують збільшену допомогу плюс доплату за січень. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Цього року в Сумській області на оздоровлення та відпочинок дітей передбачено 4,2 мільйони гривень. Це на 1/5 більше, ніж у 2013-му. Про це під час наради повідомила заступник губернатора Сумщини Тамара Іщенко. На її переконання, цьогорічна оздоровча кампанія охопить значно більшу кількість дітей. Минулого року, за словами заступника губернатора, в Сумській області оздоровилися 75 тисяч дітей. 85% від тих, хто цього потребував. Оздоровча кампанія фінансувалася здебільшого з обласного та місцевих бюджетів, а також фонду соціального страхування. Залучалися також позабюджетні кошти, за рахунок чого діти оздоровлювалися не тільки влітку, але й в інші пори року. Тамара Іщенка переконана, цього року оздоровити зможуть більшу кількість дітей. Старт кампанії 2014 року буде успішним і буде прогнозованим у кількості охоплення наших дітей, а ми плануємо охопити на 5% більше оздоровленням і відпочинком, ніж у 2013 році, і вийти на цифру майже 81 тисяча. Начальник обласного управління освіти погоджується, відпочинку та оздоровленню дітей в Сумській області приділяється велика увага. За її словами, це визнають навіть на загальнодержавному рівні. Загальний відсоток охоплення дітей освітянськими послугами оздоровлення і відпочинку разом з заходами дошкільної освіти становив 70,5%, тобто ми змогли охопити 65 680 дітей. Цей показник, як повідомляють нам Державна статистична служба, є найвищим і найкращим по Україні. Але, зізнається Інеса Пісоцька, мають місце і проблеми. Наявних закладів для оздоровлення та відпочинку недостатньо, а у тих, що є, фіксуються порушення. Начальник управління спорту Олександр Стрельченко, у свою чергу, пропонує вирішення проблеми дефіциту стаціонарних таборів. Якщо в силу відсутності фінансових та матеріальних можливостей ми не можемо масово створювати нові стаціонарні табори, то ми маємо вжити необхідних заходів для повноцінного використання вже існуючої бази. Це стосується розширення мережі наметових таборів, що є економічно вигідними, і раціональне та ефективне використання коштів і проведення посиленої роботи по залученню додаткових фінансових та матеріальних ресурсів. Учасники наради підкреслюють, цього року будуть більш прискіпливо ставитися до оформлення документації, що пов'язане з оздоровчою кампанією. Розпочнеться вона 1 червня. Дмитро Сімоненко, Володимир Спасьонов, АТВ. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі дивіться прогноз погоди і гороскоп. Залишайтесь на АТВ. До зустрічі.